Повчальна історія і життя про те, як важливо помічати та поважати людей, які нас оточують. Жінка працювала на м'ясокомбінаті. Одного разу в кінці дня, коли вона зайшла в морозильну камеру, двері, які ще були старої конструкції, випадково закрилися, і жінка опинилася замкненою зсередини. Вона щосили кричала і стукала, але все було безрезультатно. Ніхто не міг її почути. Більшість робітників вже пішли, а поза камерою не чутно, що відбувається всередині. 5 годин по тому, коли смерть здавалася вже неминучою, охоронець заводу відкрив двері, і жінка дивом врятувалася в той день від смерті. Пізніше вона запитала у охоронця, чому він вирішив саме в той день перевірити морозильну камеру, адже це не входило в його обов'язки. Охоронець відповів: «Я працюю на цьому заводі вже 15 років. Сотні людей щодня приходять і йдуть, але ви одна з небагатьох, хто вітався зі мною вранці і прощався в кінці робочого дня. Багато хто ставиться до мене так, ніби я взагалі невидимий. Сьогодні, проходячи повз мене, ви, як завжди, сказали мені привіт. Але після робочого дня я згадав, що так і не почув ваше «бувайте, побачимось завтра». Мені приємно чути ваші «привіт» і «бувайте», бо вони нагадують, що я комусь потрібен. Не почувши сьогодні вашого прощання, я зрозумів, що щось сталося, і вирішив перевірити територію комбінату. Мораль цієї історії така: поважаємо усіх, хто навколо нас, адже ми ніколи не знаємо, що буде завтра.